Пане Олеже, ще один пакет військової допомоги. Чекаємо про його оголошення. Але от попередньо з того, що відомо, які можна зробити висновки, наскільки він потужний, можливо, сильніший за попередній, і чи немає там часом далекобійних ракет? Ну, з огляду на те, що це абсолютно стандартний пакет допомоги, так званий боєприпасний, тобто такі от пакети на третину мільярда доларів США виділяє, ну, декілька разів на місяць. Це вже стандартна практика, стала практика. Ми, звісно, вже до цього звикли, але кожен раз треба нагадувати собі про те, що рекордний бюджет на все озброєння для Міноборони України у 2021 році був на 1 мільярд. А тут лише декілька разів на місяць по третині мільярда виділяють, і в кожному пакеті там лише на боєприпаси по 1 мільярд виходить десь на місяць в середньому. Ну, таке. Тобто тут питання в тому, що там із таких цікавинок дійсно може бути, по-перше, ну, ті самі Avenger, вони вже передавалися, їх мало не буває. Передаються додаткові ракети до системи Patriot. Це також край важливо з огляду на те, що рашисти постійно атакують Україну, в тому числі і балістичними ракетами. І, ну, ми повинні просто розуміти, що це об'єктивно просто традиційний пакет, який необхідний для того, щоб те озброєння, яке вже передається, яке замовляється, воно мало. Ну, ще воно працювало, тому що насправді саме США і союзники взяли на себе зобов'язання не лише передати саме озброєння, а й його підтримувати. Ну і, власне, чи пов'язано це з контрнаступом України, який от всі анонсують там різні дати, безумовно, що ми розуміємо, достеменно не знає ніхто, окрім кількох людей, але чи підчікує і Україна от ще оці пакети допомоги, які зараз надходять для того, аби наш ударний кулак був значно сильнішим? Знов-таки, мова йде про стандартний традиційний пакет, яких декілька разів на місяць, і вони, ну, передавалися у тому самому порядку і без анонсів контрнаступу. Ну, давайте про Атакамси тоді. Я додам інформації. Питання надання Україні далекобійних ракет Атакамс все ще перебуває на розгляді. Про це напередодні заявив президент США Джо Байден. Він коментував загострення повітряних атак РФ по Києву, зазначивши, що вони не є несподіванкою. Саме тому, на думку президента США, Пентагон повинен продовжувати надавати Україні все необхідне. На уточнююче запитання щодо можливої передачі Україні далекобійних ракет Атакамс, Байден відповів, що ця тема все ще у грі, маючи на увазі, що питання продовжує розглядатися. Ну, тут принагідно треба зазначити, пане Олеже, що в самому Конгресі вже навіть ті республіканці, які десь і виступали раніше, можливо, проти такої активної допомоги Україні, говорять про те, що, ну, дайте вже Україні там атакамси, далекобійну зброю, нехай би вони вже закінчили всю цю історію з Росією в себе на своїй території. Якщо, типу, зараз ще не йдеться про передачу, швидку передачу F-16, то чому ми тоді, але, в принципі, ми вже даємо на це згоду, то чому ми тоді не можемо давати їм далекобійних ракет? Як вам видається, цей час близько, коли в Україну прибудуть атакамси? Сподіваємося так, тому що, ну, насправді доволі різко така от позиція перетворилась. Ми розглядаємо, а треба згадати, що раніше у Пентагоні, у Вашингтоні загалом говорили про те, що атакамси – це ескалація, це загроза, вони не будуть передаватися, там заходили інші виправдання на кшталт, їх не так і багато взагалі у США, ну, таке інше. Ну, вочевидь, передача Великої Британії ракет Storm Shadow з дальністю польоту як мінімум до 300 кілометрів, ну, розв'язало, скажімо так, певні такі от, можливо, дискусійні питання, і зрештою Велика Британія знову відкрила двері до нового типу озброєння, передав США саме Storm Shadow. І тут треба зазначити, що окрім атакамсів від США доволі логічно було б очікувати і передачу, ну, не тільки їх, тому що це все ж таки ґрунтово, ну, якби ракета для ґрунтового комплексу HIMARS. А мені все ж таки вбачається те, що США цілком можуть передавати їх крилаті ракети повітряного базування, тим паче для літаків F-16 стандартною ракетою є ракета JASSM, яка за своїми параметрами максимально схожа до Storm Shadow і буде використовуватися з не меншою ефективністю. І загалом, коли мова йде про F-16, треба розуміти, що, ну, насправді на США буде покладено питання забезпечення боєприпасами з цих літаків, тому що
Ну, це дуже коштовна насправді справа, і треба розуміти, що одна ракета повітря-повітря їм 120, це для армії США, ну, для повітряних сил США, це приблизно 1 мільйон доларів, і на експорт вона коштує дорожче, і ну, лише США насправді зможуть забезпечити навіть декілька ескадрилій F-16 цією номенклатурою і у достатній кількості озброєння. А скажіть, пане Олеже, ну, міністр оборони Олексій Резніков підтвердив успішне використання Storm Shadow уже Україною. А чи є у нас розуміння, яка партія у якій кількості фактично прийшла? Тому що Бен Волос тоді казав про кілька ракет. Я так розумію, що це ну, до сотні чи, можливо, більше, скажімо так? Ну, в будь-якому випадку мова не йде про якусь астрономічну кількість. Треба розуміти взагалі повний ресурс Storm Shadow, який є, наприклад, у розпорядженні Великої Британії. На початку 90-х років вони замовили 700, від 700 до 1000 одиниць. Цей контракт був закладений на початку 90-х років. Наскільки він був виконаний, невідомо, тому що якраз це був час скорочення всіх оборонних бюджетів, всіх оборонних витрат. І ну, мова не йде, звісно, про те, щоб Україна могла отримати сотні ракет Storm Shadow, тому що це ну, величезні запаси, вимивання запасів СВС, таких ракет з запасів Великої Британії в будь-якому випадку. І зрештою, там навіть такий аспект є, вони замовили у 90-х, а у 2000-х роках, у 2010-х, вони проводили їх середній ремонт. І також є питання, чи всі ракети пройшли, чи не була якась частина списана. І для розуміння, наприклад, у Італії, яка також є оператором Storm Shadow, то італійські збройні сили змогли замовити лише, якщо не помиляюсь, 250 одиниць. Це відносно цінності цієї зброї, не тільки у вартісному показнику, а просто у кількості як такої. Тобто це зброя, яка точно не вимірюється у сотнях одиниць. А що ви могли сказати про успішність чи неуспішність використання Україною цих ракет уже за період, коли стало відомо, що вони у нас є в нашому розпорядженні? Ну, об'єктивно, як було зазначено, 100% ефективність, і це цілком природньо, тому що мова йде про те, що Storm Shadow – це спеціально створена ракета для прориву за високозахищеної, ну, високобагато ешелонованої протиповітряної оборони. Тобто хвалена ППО російська, справитися з ними не може. Ну, вона була створена спеціально для того, щоб обходити хвалину російську протиповітряну оборону. Тобто необхідно розуміти, що Storm Shadow з'явився та у 90-х роках, але концептуально, тобто його характеристики, які у нього закладались, тому він же розроблявся не за один рік, вони були закладені, коли ще існував Радянський Союз з його системами і перспективними системами, які він створював. А треба розуміти, що якщо от просто пошкрябати будь-яку сучасну аналоговнітну російську розробку і стерти там китайську фарбу, то там буде напис «Зроблено в СРСР». І всі та С-400 – це модернізація С-300 і так далі, і так далі. Тобто всі компоненти для того, щоб проривати таку от радянську протиповітряну оборону, чи її модернізовану версію, як у РФ, це все закладено безпосередньо у сам Storm Shadow. І, до речі, ж, є практичний досвід використання Storm Shadow безпосередньо, наприклад, під час операції у Сирії, коли там розташовувався контингент вже армії РФ на базі Хмеймім. І ну, всі ракети вразили цілі, тому цілком логічно, що і в Україні вони також з максимальною ефективністю виконують свою роботу. Давайте поговоримо про те, що з боєприпасами у Росії. Отож, уряд Росії до кінця року заборонив вивозити з країни патрони і гільзи. Про це йдеться на сайті російського уряду. Згідно з постановою, забороняється вивозити патрони для цивільної та службової нарізної зброї, а також гільзи для патронів до нарізної вогнепальної зброї певних калібрів. Заборона не поширюється на вивезення для забезпечення діяльності Збройних сил РФ, а також інших військ та формувань. Пане Олеже, сьогодні у вас на Defense Express безпосередньо я також читала цю статтю про те, що у РФ назріває брак патронів. Розкажіть, будь ласка, глядачам детальніше, чого саме їм не вистачає і як це може позначитися на полі бою? Чи буде це відчутно? Ну, якраз справа в тому, що введення такого і такої заборони урядом, і мова йде, там просто є перелік самих калібрів, і там мова йде про 5,45 на 39,
7,62 на 39, 7,62 на 54. Мова йде про лінійку навіть західніх патронів, ще з радянських, наприклад, боєприпаси і 12,7 мм. Тобто вся лінійка, яка призначена для автоматів Калашникова, для СВД, для кулеметів Калашникова, там ПКТ, для ДШК, тобто ну, НСВТ. Тобто всього того, що становить саме от стрілецьке озброєння армії РФ безпосередньо. Вводити таку заборону з боку уряду до РФ, ну, це доволі серйозний крок. Чому? По-перше, це стаття і вагома стаття експорту, тому що багато країн-сателитів РФ, вони використовують радянське озброєння, їм необхідно десь брати до нього боєприпаси. Тим паче зараз, коли всі потужності західного світу, які можуть виробляти радянські калібри, вони працюють на Україну. Ну, це очевидно. І РФ була таким джерелом постачання. Другий аспект – це, знов-таки, стаття бюджету доходна. І тому таке от рішення безпосередньо уряду РФ щодо заборони експорту таких боєприпасів, це, ну, на мій особистий погляд, це такий от дзвіночок. Звісно, не того, що вже завтра, там, за 2-3 тижні максимум РФ завершиться патрони, але того, що склади цих боєприпасів спустошуються, що, можливо, навіть там склади величезні, але ці боєприпаси вироблялись, ну, понад півсторіччя тому ці патрони, і вони вже, ну, скажімо так, просто ржаві, якщо так можна сказати. І водночас потужностей не вистачає для того, щоб поновлювати ці запаси, і вони заздалегідь просто прийняли рішення щодо заборони експорту для того, щоб, ну, не допустити браку боєприпасів. Але сама тенденція того, що у них, скоріш за все, є проблеми зі стрілковецьким озброєнням, з забезпеченням його боєприпасами, ну, це так. Але це, знов-таки, не треба очікувати, там, вираховувати, як крилатими ракетами, скільки там вони їх залишилось, ну, тому що це... Ну, ми вже вираховували, знаєте, про крилаті ракети, пане Олеже, ми вже вираховували, а виявилось в травні, що, ну, запаси ще, очевидно, є. Ну, мова йде про виробництво нових. Треба бути, знов-таки, об'єктивним, тому що в РФ, наприклад, щодо виробництва крилатих ракет, є можливість їх виробництва у режимі онлайн. Це 40-60 одиниць типів Х-101 калібр. І на місяць. На місяць, звісно. Тобто, якщо вони просто не запускають один місяць ракети, в них, і в них було в нуль, то все на кінець місяця 60 одиниць, і одразу з підприємства, де їх виробили, і вони їдуть на літовище, і підвісюють під літак, і вони їх запускають. І це, ну, доведено просто вже, тому що на серійних номерах збитих крилатих ракет цей номер розшифровується, в ньому забито, в тому числі, і квартал виробництва. Наприкінці 22-го року там на серійні номера були 4-го кварталу випуску, на початку цього року 1-го, зараз на збитих ракетах серійні номери, які відповідають 2-му кварталу. Ну, звідки вони беруть комплектуючі? Ну, санкції ж нібито вже там, не кажу максимальні, але достатньо потужні. Що це? Контрабас якийсь їм там їде, чи що? Ні. Вони збирають, там вже використовуються. Тобто, ну, Міноборони проводила ж безпосередньо, ну, публічні заходи, показувала, з яких деталей воно все робиться. І там цивільні компоненти. Тобто ті, які, можливо, об'єктивно замовити на AliExpress, а ті, які не цивільні, виробляються безпосередньо у самій Російській Федерації. Тобто це просто треба розуміти те, що от дуже гарний, до речі, показник того, що вони за офіційними даними, там, якщо не помиляюсь, Міноборони РФ повідомило про те, що виробництво крилатих ракет збільшено на 40%. Але для того, щоб збільшити виробництво на 40%, їм не необхідно було перейти на тризмінний робочий день 24/7 працювати. І збільшити виходить не втричі, там, а на 40%, навіть не в півтора рази. А якщо б не було санкцій, то вони, ну, об'єктивно збільшили б втричі. А так хоча б, ну, такий параметр є. Ну і на сам кінець буквально останнє запитання на хвилинку. Сьогодні стало відомо, що іранський вантажний Іл-76 сів на аеродромі Внуково о 9:20 зранку. Рейс Тегеран-Москва. Очевидно, що вантаж військового призначення. Що могли передати? Шахеди за Су-35? Ну, те, що шахеди просто позначаються саме цими літаками, ну, вочевидь, з максимальною долею вірогідності. Тому що там є інший варіант, мова йде про те, що вони постачають їх кораблями, везуть. Але мені здається, що такі вироби вони саме відправляють літаками. І так треба, вочевидь, визнати, по-перше, те, що от крилатих ракет вони стали запускати менше. Тобто це вони просто запускають їх частіше, але залпами там по 20-30 одиниць, а не як взимку по 70, по сотні.
за один день. Але так, вони розтягують на більшу кількість запусків. А ось шахедів в них дійсно побільшало. І це пов'язано з тим, що, ну, скоріше все, Іран розширив їх виробництво і, ну, постачає їх у режимі онлайн. Тому от відносно шахедів тут треба визнати, і в нього є переваги. Ця перевага полягає в тому, що він технологічно простий у виготовленні, він дешевий у виготовленні, і його можливо виробляти у великій кількості за короткі терміни. І шкода, від нього нам також є. Пане Олеже, спасибі вам за коментарі. Дякую, що доєдналися. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express, був в нашому етері. Дякую.